Прогноз погоди на понеділок, 2 січня. Схід сонця – 7 година 35 хвилин. Захід – 16 година 17 хвилин. Місяць у рибах – 5 місячна доба. За народним календарем, 2 січня вшановується пам'ять святого Ігнатія Богоносця. Погода цього дня вказує, яким буде серпень. Наші пращури помітили, наскільки сильний мороз, настільки буде спекотно влітку. А якщо є іній на деревах, то погода найближчими днями буде ясною. У минулі часи був звичай на Ігнатія навколо дому обносити ікони, захищаючи таким чином дім від зла. У цей день садівники трясуть плодові дерева на хороший урожай. Стихійних явищ на території області в цей день не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -16,4. В Миколаєві був зафіксований у 1963 році, а найвищий – +11 градусів у 1968. А ось якою буде погода 2 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 2 січня 2017 року у Миколаєві та області вже з самого ранку розпогодиться та нічого більше не нагадуватиме про похмуру ніч. Без опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 65%. В Миколаєві нічна температура – -5 градусів, а в день – +4 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується -1, -6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 3-4 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди.